Як ви ставитеся до релігійної освіти в школі? З якого боку на це дивитися? Чи це буде більш такою, як пропагандою, чи це буде дійсно тим, що виховає в дітях хороше, добре, позитивне, те, що дасть їм певні цінності? Так, потрібно як мінімум дати дітям поняття, що вони самі можуть вивчати і до чого прагнути. Якщо їм це цікаво, хай вивчають. Релігія – це діло взагалі таке особисте, я думаю, більше. І кожен має сам якісь твердження на цю думку. Ніяк. Не знаю. Я рахую, що дітям не потрібно. Верніше, не ніяк, а негативно, бо не потрібно дітям релігійну освіту вводити ще, поки вони такі маленькі. Виростуть, самі собі вирішать. Вірити їм в Бога чи в щось інше. Кому як. Відверто, я не сторонник того, щоб вивчення релігії було поглиблене. До цього питання потрібно підійти дуже грамотно і дуже обережно, тому що на території України на сьогоднішній день проживає дуже багато різних учасників релігійних конфесій. Одну релігію в школі запровадити, я думаю, це було б не дуже толерантно. Я не дуже прихильник цього всього. Я думаю, що релігія потрібна, загальна, як релігіознавство, наприклад, щоб розумілася дитина в майбутньому, якщо вона хоче вірити в Бога, яку релігію її вибрати, щоб це був осознаний вибір, але щоб це нав'язувати, і якісь були релігійні, наприклад, конкретної релігії, цього не повинно бути. Тобто, загалом, теологію кожна людина має знати, розумітися на цьому всьому і сама вибирати вже, що їй близьке до душі. Не знаю, нормально. Нормально, якщо це адекватно пояснюється дітям, без нав'язування думок. Оскільки я педагог в школі, то я думаю, що не всі батьки сприймуть нормально. Як ви ставитеся до сексуальної освіти в школі? Теж нормально, це треба знати. Якщо це не знати, то потім будуть тільки дорослі возмущатися, що щось не так. До сексуальної позитивно, і рахую, що більше потрібно акцентувати увагу на цьому, тобто більше пояснювати дітям, щоб не виникало потім ніяких проблем із-за того, що чогось не знали, просто вирішили попробувати. Я вважаю, що це питання потрібно піднімати. Такі постулати, як повага до жінки, повага до шлюбу, обов'язково це повинно бути. Чесно кажучи, 50/50. Та взагалі, як це буде подаватися? Позитивно. Діти дуже багато не знають, вони влізають в інтернет, вони вивчають це все самостійно, потім дуже багато проблем з цим, всім дітям про це потрібно розповідати, особливо підліткам.